За інформацією синоптиків, в Україні хмарно з проясненнями. Вночі у західних Вінницькій та Житомирській областях, вдень в Україні – дощ. Вітер південно-західний з переходом на північно-західний – 7-12 метрів за секунду. У західних областях місцями пориви 15-20. Температура вночі 7-12, на півдні країни до 15 градусів тепла. Вдень у західних, північних та більшості центральних областей 11-16. Нарешті території 15-20. По Київщині хмарно з проясненнями. Вночі без опадів, вдень дощ, вітер південний з переходом на північно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура вночі 7-12, в день 11-16. У Києві вночі 10-12, в день 13-15. Останні дні жовтня подарували нам лагідне тепло. За відомостями метеостанції Центральної геофізичної обсерваторії, з початку року у столиці нараховано 40 температурних рекордів.